Офіційно на сторінці Мукачівської міської ради у Фейсбук оприлюднено інформацію про початок будівництва вулиці Андрея Шептицького, якої ніколи до цього часу навіть не було у плані міста. Тихенько промовчувала щодо виконання робіт по будівництву вулиці Шептицького, не враховувала ніяких думки наших містян, не враховувала ніяких думки активістів, просто взяла і прийняла рішення щодо будівництва цієї дороги. Навіть не зустрівшися ні з ким, які би могли аргументувати своє за чи проти. Загальна кошторисна вартість об'єкту становила 23 мільйони 526 тисяч гривень. Згідно проведених тендерних закупівель, заключено договір з підрядною організацією «Технобудцентр» на виконання робіт на загальну суму 20 мільйонів 706 тисяч гривень. Це тільки початок. Ви бачите, ми сьогодні бачили, як розпочато тернопільською фірмою будівництва цієї дороги. Я черговий раз скажу, що невиконання бюджету тягне за собою оці роботи не наших платників податків, тобто фірм, які знаходяться поза межами нашої Закарпатської області, поза межами нашого міста Мукачево, які платять податки по місту знаходження, тобто місто Тернопіль. На жаль, ми з цього нічого не маємо. І поки в Росвигові будують дорогу, яку містяни у свій час назвали дорогою до Сільверленду, інші мукачівці борються з пітьмою, що накриває вечірнє Мукачево. Люди, які повертаються додому пішки, кажуть, єдиним орієнтиром у цей час доби для них служить світло з вікон будинків. Велосипедисти ж змушені одягати сигнальні жилети, однак часом і це не допомагає. Ну трошки так, трошки некомфортно, тому що багато ям всяких тут, води багато. Було б краще, якби освіщена вулиця була. Машина цепляла такою. Бувало таке, що у вас? За що, я злітку беру. Бачите, я стараюся їздити, на велосипеді їздити по тротуару, щоб не потрапити під машину. Я обережно по тротуару, я обережно мушу їхати, але теж не проїжджа частина все-таки. Дуже некомфортно і дуже небезпечно. Нагадаємо, міський голова Андрій Балого у своїй передвиборчій кампанії обіцяв, що до кінця 2017 року всі мікрорайони Мукачева будуть на 100% освітлені енергозберігаючими ліхтарями. Однак поки що мер встиг подбати тільки про освітлення адміністративних будівель та пам'ятників, на що були витрачені мільйони гривень з бюджету міста. Про те, що в Мукачеві проблеми не тільки з освітленням, але й з медзакладами, українці побачили у випуску програми «Інспектор міста». Зокрема, інспектора розчарувала мукачевська ЦРЛ. Тут наразі потребують ремонту чимало відділень, зокрема і терапевтичне. Ми вже тиждень думаємо над ідеєю взагалі радикальної перенесення лікарні, будівництво повністю нового лікарні в околиці міста. Чому? Ми можемо побудувати енергоефективну будівлю у два рази меншу, а існуючу будівлю можемо продати за ринковими цінами і ті ж самі кошти оплатити. Тож, як бачимо, зі слів міського голови, на черзі нові мегапроекти та незрозумілі продажі. В той час, коли жителі міста сподіваються отримати елементарне, що потрібне для життя, принаймні дороги та освітлення, щонайменше, на що вони свого часу сподівалися.